Найбільший навчальний заклад в районі – Зміївський ліцей номер 1 – зустрічає своїх учнів. Свято першого дзвоника у опорному закладі відбулося традиційно 1 вересня. Щоправда, деяких змін зазнала святкова лінійка, у якій взяли участь лише учні випускних і перших класів. Адже саме для них цей перший дзвінок особливий. Перший раз у перший клас до Зміївського ліцею пішли 115 першачків. Для них розпочинається новий етап у житті – подорож до країни знань. Їх батьків, випускників і педагогічний колектив ліцею привітав зі святом голова райдержадміністрації. Сьогодні дуже багато буде сказано о важності учебного процесу, і це правильно, звісно ж. Але по-настоящему сьогоднішній день, 1 сентября, запомнится для двох категорій дітей. Це для наших первокласників і для наших будущих випускників. Я не буду всіх утомляти сьогодні розказами о тих процесах, які відбуваються в сфері образування, о реформах. Скажу лишь, что на самом-то деле и на примере вашей школы вы видите, что обещано было, то, что сделано, то, что делается, изменения проходят. И мы, взрослые, руководство области, района, родители, все заботимся о том, чтобы наши дети получали качественное образование и в хороших условиях. В этой связи я хочу выразить благодарность родителям, педагогам, сказать спасибо за ваш ежедневный нелегкий труд, за вашу мудрость. Хочу пожелать вам крепкого здоровья, терпения. А вам, уважаемые ребята, я хочу пожелать, чтобы вы проявляли настойчивость, целеустремленность в достижении целей и новых вам, ребята, побед. Шановні вчителі, шановні одинадцятикласники і вельми шановні учні нової української школи першокласники, сьогодні в вашому житті дійсно прекрасна подія. Ви вливаєтеся в велику родину Зміївського ліцею номер 1. Вас 115, а разом нас 1001 учень. Зі святом всіх! Я знаю, як турбуються батьки, як турбуються першокласники, як турбуються ваші перші вчителі, на яких покладена дуже велика відповідальність. Тож всім новому навчальному році здоров'я, перемог, і щоб ви, шановні найменші ліцеїсти, йшли в школу на урок завжди з великим задоволенням. Зі святом всіх! Гучні звуки шкільного дзвоника відкривають новий навчальний рік. По колу передають дзвіночок один одному кожен з першокласників. Вони вливаються у велику родину ліцеїстів, тоді як для випускників цей навчальний рік буде останнім у рідних стінах ліцею. Для нас 1 сентября дуже особливо, так як це вже і останнє наше 1 сентября. І дуже, знаєте, так волнительно вже стоять на цій лінійці. Понимаешь, что уже все будет по-другому в следующий год. Ты уже не заглянешь в эту классную комнату, и вообще жизнь кардинально поменяется. И желаю первоклассникам, чтобы они, знаете, не чувствовали себя чужими, а вот как-то с радостью, что ли, ходили в школу, и чтобы для них это тоже стало как второй дом. И линейки, то, что были ранее, и эта линейка, ну, они, можно сказать, похожи, только не такая массовость людей. Мне, так как я стояла на линейке, мне, скажем так, было не обидно, но, может, другим детям было, те, кто в пятом, в шестом классе, может, они как-то на это отреагировали. Но мне сегодняшняя линейка очень понравилась. Вот такое новшество, вот, наша школа всегда пробует что-то новое, и это всегда хорошо, и у нас это очень хорошо получается. Терпение всем, поменьше лениться, побольше учиться. Если будет желание учиться, то достигнуть всего можно. А если нет, то будет, что будет. Першокласники і випускники заводять до класних кімнат. Вони допитливими оченятами розглядають шкільне приладдя і свого вчителя. Тетяна Вікторівна Титаренко стане для цих маленьких хлопчиків і дівчаток другою мамою. Навчить читати і писати і буде поруч у найближчі 4 роки. Готувалися до шкільного життя і самі першачки. Принаймні, вони добре засвоїли правила поведінки на території навчального закладу. Не можна смітити, не можна... Нельзя
кричать, нельзя неправильно писать. Тут надо учиться. Нельзя баловаться. Нельзя науки, есть конфеты, жвачки жевать. Можна тільки на перемені одну з'їсть конфетку можна. За новою освітньою реформою ті діти, які цьогоріч пішли до школи, навчатимуться 12 років. Але сьогодні, ще не вміючи читати і писати, ця малеча вже знає, ким буде у дорослому житті. І не дивуйтеся, плани у них амбітні. Лише у цьому першому класі навчатиметься майбутній президент і декілька бізнесменів. Коли я виросту, я мечтаю стати поліцейським. Потому что эта профессия отличная для меня. Я вообще хочу создать бизнес. А зачем? Чтобы заработать. Я президентом. Я буду зарабатывать по 10 миллионов тысяч рублей. Що ж, новий 2018-2019 навчальний рік стартував. Нехай він принесе кожному учню нові досягнення, цікаві відкриття і приємні враження. Нехай світлим, радісним і плідним буде кожен день і кожен крок наших першокласників. Ростіть здоровими і досягайте високих результатів у навчанні.